Чистіше та екологічніше. На черговому засіданні регіональної ради посадовці обговорювали, як поліпшити екологічну ситуацію та мінімізувати вплив людини на навколишнє середовище. Передусім йшлося про засміченість області. Очільникам районів губернатор Андрій Ніколаєнко поставив завдання – прибирати місцевість регулярно, а не раз на рік. Також кожна територія має виділити кілька місць під сміттєзвалище, аби непотріб не викидали, де заманеться. Чиновники, які з цими завданнями не впорюються, відповідатимуть персонально. Я можу навести конкретні приклади міст і керівників комунальних підприємств, по яким порушено кримінальні справи, а потім керівники районів виходять і просять їх врятувати. І від банкрутства комунальні підприємства врятувати. А куди ви дивились, керівники території? Чим займались ваші керівники підприємств?